Вітаю з вами «Дивосвіт» – програма, в якій ми разом з моїми друзями-школярами вирушаємо в чудову мандрівку дитячою країною знань. Всі ми дивимося, як легко та граційно танцюють балерини. Однак за легкістю рухів приховуються тяжкі роки тренувань. Про те, як працювати над собою та своїм тілом, розкажуть мої друзі зі школи балету. Історія балету почалася 500 років тому. Його батьківщина – Італія. Той давній балет дуже відрізнявся від балету сьогоднішнього. Тоді, 500 років тому, цей вид танцю існував як форма палацових розваг. Серед італійських аристократів було прийнято розважати себе або своїх гостей захоплюючими дійствами, які поєднували в собі музику, танець, драму, поезію і пантоміму. Тому перші балетні танцівники – це титуловані і королівські особи, яких професійними танцюристами важко було назвати. Танцюючи, ніхто не одягав танцювальних туфель. У 1581 році за наказом королеви Катерини Медичі в честь королівського весілля були влаштовані грандіозні святкування. Італійський музикант Бажуоль перевершив сучасників. Він створив постановку захоплюючого балету, де задіяв сотні акторів, співаків і танцюристів. Сам того не підозрюючи, автор став першим постановником танців або хореографом. Музикант назвав своє творіння «Королівський комічний балет». Після цього цей вид мистецтва стали називати балет. Нині ним займаються не лише дорослі, а й діти. Я спочатку вчилася, а потім йшла з танців, і мене привела, мама вирішила на балет привезти. Мені подобається ходити на балет, це моє хобі. Діти, які займаються балетом, відрізняються від інших надзвичайною виразністю постави і благородством. І навіть якщо дитина не обере балетне мистецтво своєю професійною діяльністю, вона сформує ті якості, які будуть допомагати їй досягати великих результатів у всьому. Девочки, которые приходят без данных особых, могут стать великими танцорами, танцовщицами. И те, кто с данными, к сожалению, очень часто оказываются таки не артистами и не солистами балета. Так что труд – первое наше задание. Он развивает координацию, развивает манеру девушки, прежде всего, как девушки. Хорошо влияет на позвоночник, на гибкость. Точно так же развитие всех мышц вашего тела держит в тонусе. Somehow it always seems to know. And when I dance, my feet are dreaming. I close my eyes and let go. The music flows through me, and then I know I'll be fine. Listen to the beat of your heart. Keep on dancing, keep on dancing. Shining just as bright as a star. Keep on. Від італійського балету мандруємо на схід, а точніше подивитися, як же танцюють на Середньому Сході та в арабських країнах. Мої друзі вже готові повідати вам про танець живота. Уроки східних танців для дітей вже давно популярні. І з кожним роком все більше і більше принцес пробують себе у ролі східних красунь. Маленькі черкащанки теж не стоять осторонь, а охоче займаються цим видом танцю. Просто побачила в інтернеті відео, як танцюють східні танці. Потім я сказала мамі, кажу, мама, дивись, як гарно, я хочу цим займатися. Мама мене привела, показала,
розповіла мені, що це. Я почала займатися, і мене це так захопило, що я, навіть не задумуючись, я ходила ще на бісер, на співи. Я сказала, я нічого не буду більше робити, крім того, що я буду танцювати східні танці. Мені це дуже сподобалось, це захоплює якось. От коли я танцюю, я забуваю про все, про всі тривоги, про всі якісь проблеми. Я просто танцюю. Найскладніше це, мабуть, було, коли я прийшла, і всі, які займаються дівчата довго, і вони всі так гарно танцюють, а я просто стала і не розумію, що вони роблять. Я просто нічого не могла зробити. Але потім, я прийшла осінню, а мене вже зимою поставили танцювати, і я зрозуміла, що це досить легко. Просто треба знати і вміти, що ти робиш, і треба робити це з любов'ю для себе, для глядачів. Щоб було все гарно. І в мене навіть є така мрія стати чемпіоном хоча б України по східним танцям. Східні танці роблять дівчаток більш жіночними, чуттєвими, пластичними, загадковими і, звісно ж, здоровими. У дитячому колективі дівчатка не тільки вчаться правильно поводити себе, у них зникають такі якості, як похмурість і сором'язливість. Вони стають уважними і товариськими. Мені заборонили всякі спортивні танці, гімнастику, бальні. І нам порадили східні танці, але всі казали, чому, як блондинку на східні танці. Мама мене все-таки віддала. Ми їздили спочатку тут, в Черкасах, недалечко. Їздила на конкурс, потім ми поїхали в Київ. І там було дуже, звичайно, багато людей. Було так перший раз дуже так страшно, так. Ти боїшся, ти не знаєш, як це перший раз виступати. Якщо поглянути на костюми для східних танців, то відразу стає зрозуміло, чому дівчатка обожнюють східні танці. Вбиратися в цей незвичайно красивий одяг – вже задоволення, а вміти в ньому красиво рухатися – задоволення подвійне. Я і батькам щовечора, коли приходжу з тренування, показую, і друзям, їм все подобається. Вони, навіть одна подружка прийшла сюди зі мною. Спочатку в мене все не виходило, і потроху все ставало легше, легше. І ось я вже 4 роки ходжу сюди, і вже в мене майже все виходить. Я в школі, там, коли свята, я танцюю, всім подобається, всі задоволені. Східні танці для дітей не тільки красиве мистецтво, але й дуже корисне заняття. По-перше, такі танці прищеплюють дитині любов до музики, розвивають почуття ритму. По-друге, такий вид танців вчить дисципліни, чітко планувати увесь день і направляти енергію в правильне русло. По-третє, навіть найскромніші і найсоромезливіші діти стають більш розкутішими і згодом пишаються статусом зірки. Від легкості та пластики сходу переходимо до мужності Японії, а саме виду боротьби – дзюдо. Отож, чим цікава та особлива ця боротьба, розкажуть мої друзі. Існує дві версії виникнення цього бойового мистецтва. Перша схожа на красиву легенду, як в чудовий морозний день Дзігоро Кано спостерігав в саду за тим, як іде сніг. Сніжинки м'яко лягали на гілки сакури, їх кулька ставала все більшою і більшою. Гілка нагиналася під вагою снігу і повинна була ось-ось зламатися. Але цього не сталося. Гілка зігнулася, а сніг впав з неї, і вона повернулася у вихідне положення. Побачивши це, майстер Кано задумався про те, як створити бойове мистецтво, засноване на гнучкості людського тіла. Так виникло дзюдо і його прийоми, які дозволяли за рахунок гнучкості уникати впливу проти та його грубої сили. Згідно другої версії, прототипом дзюдо було бойове мистецтво джиу-джитсу. Кано в молодості займався кількома видами спорту, в тому числі і джиу-джитсу. Він вважав, що в ньому дуже багато негативних моментів, які заважають віддатися мистецтву повністю. Саме усунення цих недоліків і зайнявся Кано. Результатом став абсолютно новий вид спорту – дзюдо. Нині ж займатися цим складним видом боротьби можуть і діти. Дзюдо – це японський вид боротьби,
единоборство является олимпийским видом спорта, представляет собой борьбу в кимоно. То есть, если рассматривать другие олимпийские виды спорта, борьбу именно, там греко-римская и вольная, самое отличие большое – это то, что у дзюдоистов присутствует кимоно. Верх, штаны и пояс. По поясу определяется квалификация спортсмена. То есть, если мастера спорта, такие как я и Илана Анатольевна, носят черные пояса, то дети, вы увидите на тренировке, некоторых начинают желтый, оранжевый, зеленый, синий, коричневый и так далее. То есть, это все ранги в дзюдо. Для маленьких черкаських дзюдоїстів цей вид спорту не лише хобі, а й можливість постояти за себе. Адже дзюдо – прекрасний засіб для розвитку впевненості в собі та лідерських якостей. Я вже займаюся дзюдо 4 роки. Ну, я вирішив займатися ним, тому що потім можна буде відборонятися від інших. Кожна дитина знаходить дзюдо своє. Одні займаються заради того, щоб успішно здати атестаційний іспит на наступний за кольором пояс. Для других важливий сам процес тренування у колі своїх друзів. Ну а третім, як черкащанину Ільї, подобаються турніри та змагання, де можна помірятися силою з гідним суперником. Треба спочатку обхитрити, там розтискати, задергати його, щоб він виявився із рівновесія. І потім головна задача – бросити його на спину. Дзюдо – унікальний вид спорту, тому що ним можуть займатися практично в будь-якому віці. Хоча якщо мріяти про спортивне майбутнє малюкам, то починати заняття безумовно краще з раннього дитинства, як і зробила це черкащанка Алла Назаренко. Я занималась этим видом спорта с самого малого, с 5 лет. Вот, и мы решили как бы совместно, так как он является олимпийским видом спорта, то есть мы ближе расположены именно к этому виду спорта, а не к какому-то другому. И как бы своего сына тоже по этой же дорожке запустили. І дзюдо, і балет, і східні танці роблять дітей сильними, гнучкими та впевненими в собі. Отож, сподіваємося, що і вам буде до душі якийсь вид спорту, і наші поради не залишили вас байдужими. Наша мандрівка дитячою країною знань завершується. Але ви, мої любі, не сумуйте, а вмикайте телевізор наступної суботи у тій же порі. А з вами була програма «Дивосвіт». Бувайте!